Охорона виборчих дільниць та опломбування виборчих скриньок. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. З 28 березня поліція цілодобово охоронятиме виборчі дільниці. Про це повідомив заступник голови Нацполіції Олександр Фасевич під час відеоселекторної наради за участі представників територіальних підрозділів. Зокрема, до роботи вже приступили на 129 окрузі. Ми переходимо вже в практичний етап реалізації забезпечення публічної безпеки під час виборчого процесу. Ми взяли під охорону всі окружні виборчі комісії, їх 199, забезпечує по всій території держави, залучено більше 400 працівників поліції цілодобово. Станом на ранок 28 березня бюлетені вже завезені до 73 окружних виборчих комісій України, в тому числі до округів Миколаївщини. На 129-му члени дільничних комісій Вітовського району отримують бюлетені та документацію. Вони у Вітовській райдержадміністрації, у Державному реєстрі виборців отримують вже уточнені списки виборців. Після отримання уточнених списків виборців вони прямують на інженерний 1 до адміністрації Центрального району, отримують виборчу бюлетні та додаткову виборчу документацію. Це протоколи, це акти, які вони будуть заповнювати та здавати разом з бюлетнями після проведення голосування. На округ отримали 144 972 бюлетені. Вони запаковані. Кількість листків у пачці відповідає уточненій кількості виборців на дільниці. Всі пачки пронумеровані. Ну, хорошо, слава Богу. Смотрите, вот 432 бюлетня вам видається. Всього в складі 129-го округу 105 виборчих дільниць, з них близько 40 – Вітовського району. Щоб отримати необхідну документацію та канцелярію, членам дільничних комісій необхідно пройти кілька етапів. Працює 28 членів окружної виборчої дільниці. Ми поділили роботу на декілька етапів, на декілька столів. На кожному столі є окремі реєстри, розписуються люди, що вони отримують, хто отримує, в якій кількості для відповідної звітності потім у бухгалтерію, ДВК за бюджетні кошти. Процедура займає до 5 хвилин. Бюлетені тут отримуватимуть члени дільничних комісій Центрального району. Процес контролюють правоохоронці, що супроводжуватимуть їх та цілодобово охоронятимуть документацію на місцях голосування. З 25 березня особовий склад Миколаївського гарнізону переведено на посилений варіант несення служби. Збільшена кількість автопатрулів, піших нарядів. Також організовано спільне патрулювання вулиць міста з Національною гвардією. Саме з 28 березня протягом 2 діб будуть взяті під цілодобову охорону всі дільничні виборчі комісії, яких налічується 925. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Індикаторні пломби та спеціальні наліпки. Як правильно опломбовувати виборчі скриньки, розказав Ростислав Цирик, президент Асоціації виробників систем опломбування. За його словами, на спеціальних наліпках, які будуть на виборчих скриньках, при відклеюванні проявлятиметься напис «Стоп», а перевозитимуть бюлетені у так званому сейф-пакеті зі спеціальною системою захисту. Сьогодні, завтра бюлетені будуть доставлені на дільниці і поміщені у сейфі або металеві шафи. Сейфі і металеві шафи будуть опломбовані або опечатані. Ідеально вони були б опломбовані пломбами-наклейками, але паперові стрічки теж будуть присутні. Пломба-наклейка чим відрізняється? Вона теж має номер, вона на гладку поверхню наклеюється, на ній можна робити надписи, на ній можна ставити печатку. При спробі її відкрити, вона змінює свої характеристики. Зараз передаю слово до студії «Нового дня». Моя колега Тетяна Макушева продовжить. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного ранку. Зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:00.